Переслідування через журналістську діяльність. Окупанти навідалися на місце постійної роботи громадського журналіста Гайдера Кадирова. В Сєйтлєр, Нижньогірському, він має СТО. Туди зранку прийшли співробітники окупаційної поліції і запросили його до райвідділку на розмову. Після відмови вони виписали йому офіційну повістку. Менш ніж за годину треба було з'явитися до відділку. Адвокат порадила не йти на цю бесіду, оскільки його мали запросити завчасно. Після цього на СТО навідалися співробітники карного розшуку. Вони нібито отримали скаргу, що СТО Кадирова працює незаконно, і вони мають намір це перевірити. Савенко Иван Геннадьевич, оперуполномоченный уголовного розыска, говорит проверять документы. Я говорю, на что и с какой целью? Он говорит, выборы скоро. Мало ли, может, вы тут взрывчатку делаете или что-то такое. То есть кто ваши люди рабочие, кто оформлен, кто не оформлен. Я говорю, ЧП оформлено, все, как бы документы есть. Он говорит, покажите документы. Я говорю, они у отца. Я говорю, он привезет. Потом я опять списался с адвокатом. Она говорит, без соответствующих бумаг на проверку в плановую и неплановую не имеет права. Вот теперь приехал сотрудник ОБЭП. Правильно я понял? Суханов Вадим Юрьевич. И говорит, что поступила жалоба. Жалоба, да, вы сказали? Информация поступила о том, что мои СТО работают нелегально, без документов и без всего остального. И вот он говорит, сейчас сотрудники полиции приедут с дежурной частью, соответственно, с бумагой, да, о том, что поступила жалоба. И вот они будут осуществлять проверку. Гайдар Кадиров, як громадський журналіст, 4 вересня знімав біля будівлі ФСБ у Сімферополі, де зібралися люди, які хотіли знати, де 5 викрадених кримських татар. Того дня 58 людей були затримані, серед них був і Гайдар Кадиров. Багатьох звинуватили у порушенні карантинних обмежень і склали адміністративні протоколи, які невдовзі розглянуть окупаційні суди. Журналист. Но я расцениваю это как давление конкретное в отношении меня, как крымского татарина, как журналиста. И, соответственно, иначе они не могут сделать, административные протоколы мне выписали 4 числа, хотя не имели права, они меня задерживать, так как я являлся журналистом. У меня есть соответствующие документы. Они решили надавить на мое место работы. Соответственно, они сюда приехали и сейчас будут устраивать здесь, в кавычках, цирк с проверкой документов и всего остального. А это просто, грубо говоря, да, это запугивание. Что я бросил свою профессиональную деятельность, я не знаю, может, в качестве СТО я их устраиваю, но в качестве того, что я являюсь журналистом, то этого точно их не устраивает. Да, молодой человек? Раніше окупаційний Нижньогірський райсуд визнав Гайдара Кадирова винним у нібито неповідомленні про злочин. На думку окупантів, він буцімто листувався з таким собі Уміджоном Дададжоновим, який за версією ФСБ брав участь у діяльності ІДІЛ. За це Гайдару Кадирову присудили штраф у 30 тисяч рублів.